Ану, зізнавайтесь, є такі, хто зараз кашляє? Ось рецепт точно для вас. Тримайте мій власний рецепт в боротьбі з цим недугом та ідіть працювати вже. В чашку 200 мл насипаємо сухий базилік. Я 1 чайну ложку. Потім дольку лимону вимакуємо в імбирі сухому. В чашку кидаємо і окропом заливаємо. Кашлюємо ще максимум 5-7 хвилин, а потім проциджуємо і випиваємо. І так 3-4 рази на день. Реально відпускає, тому що базилік – природний антисептик, лимон – вітамін С, імбир – справжній вірний друг у боротьбі з кашлем. Він зігріває, розріджує мокроту і допомагає швидше позбутися набридлого кашлю. Як ви лікуєтесь, не забувайте повертатися і поділитись враженням. А я вам підкину ще більш спеціальних рецептів для